Ну що, пішли? Пішли. На голові хустини, у руках качалки. Дівчата із команди «Великі ведмедиці» готові до вареничної боротьби. Та спочатку – бойовий клич. Великі ведмедиці ліплять завзято, буде героєм смачненьке свято. Ліпи, вареники, сиром у маслі, почекають на них козаченьки красні. Як тільки на годиннику 12-та приступають до роботи. Завдання учасниць – наліпити чим більше вареників за 2,5 години. Пані Людмила розкладає інгредієнти для тіста. Яйця – обов'язковий інгредієнт, олія, так, сіль – це ті продукти, які для конкурсу ми дали мука двох видів. А з протилежного боку столу дівчата вже готують начинку. І сюди, і а потім творожок. І буде дуже смачно. Так, а укропчик? І укропчик. За першість у вареничному поєдинку прийшло поборотися 4 команди. У кожній 7 учасниць. Всі вони волонтерки руху підтримки закарпатських військових. Перед собою ставлять ціль приготувати 2023 вареники. Число символічне, адже господині впевнені, саме цей рік буде роком перемоги України. І для більшості готувати багато порцій їжі абсолютно не проблема, адже готують для військових щотижня. Невелику кількість для військовослужбовців поранених ми готуємо вдома. Тобто ми так зібралися персоналом, щоб познайомитися. І, звичайно, один готує кістечко, інший готує м'яско, потім хтось сирники. Ми салатки дамо, хочемо, щоб їжа була корисна. Щотижня, так. Ми в четвертий, є в нас група дівчат, які ходять в лікарню. У команді «Свідомий вареник» зібралися волонтерки-переселенки. Дівчата певні, їх тісто без перебільшення найкраще. Діляться рецептом. Щепоточку, аби військово, щоб було кохання, заботи, щоб трошки такої уваги до того, хто це буде їсти, щоб бажання таке загадувати, тому що історично жінка, коли ліпила вареники, вона загадувала таке бажання і вкладала його в кожне вареничок. То ми місимо наших хлопців, щоб були здорові, щоб були в безпеці, щоб нас захищали і скоріше з перемогою повернулися додому. Усі вареники із сиром, адже він корисний для наших військових. Має багато поживних речовин та кальцію. Оцінює роботу команд пані Марта, викладачка кулінарного училища. Начинки гарні. Ви знаєте, що при тепловій обробці, коли буде відварюватися сир, варениковий, він дуже буде варениковий зовсім інший, тому що ця зелень пройде теплову обробку, набереться сочку. Молодці, я бачу тут різний віковий, є і старше покоління, є і молоді, є дуже молоді, тому всі бачите в рівних умовах. А у сусідній залі подіюнські газдинки вже формують вареники. Розкачуємо до певної товщини, щоб воно у нас було не товсте, але не тоненьке, щоб не рвалося, і формочкою вирізаємо варанички. Ну, а далі дівчатка ліплять. Світлана, ліпите я? Я ліплю так. Я зразу раз заліпила, раз, два, три, раз, два, три. А тепер я заліплю і так, я ще роблю кучерики. Я ліплю такі. Ви бачите, всіх рука різна. Ну що ж, прийшов час рахувати. 1000, 2, 3. 3063 вареники зліпили волонтерки Закарпаття. Усі смаколики заморозять. І згодом саме ними частуватимуть військових, які проходять лікування в області. А самі учасниці отримали цінні призи. Сподіваються, своєю працею на крок наблизять перемогу України.